Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. На Чорноморському узбережжі Миколаївщини у період купального сезону разом із людьми на пляжах з'являються і плавзасоби, які можуть загрожувати здоров'ю та життю відпочиваючих. Наскільки безпечно проводити час на пляжах курортів – далі у відеоматеріалі. Катамарани, човни, водні скутери, банан, плюшка – далеко не всі плавзасоби, які можна взяти на прокат на узбережжі Чорного моря. Кожний надувний матрас або банани, які використовуються для катання, вони є небезпечними для громадян. Період катання є можливість отримати травми, які також можуть бути несумісні з життям. У мене просто вопрос. В мене одне питання, яке я не маю кому поставити. Хто розміщує ці атракціони та приймає рішення, скільки їх має бути на пляжі? Тому що все ж таки на пляжі діти, на пляжі відпочивають люди і вони мають бути у безпеці. Проїжджаючи по головам скутер, банан і пролітаючи кожні 5 хвилин плавзасіб створює певну небезпеку. Дозвіл на облаштування місць, де ними користуються, погоджується із Укртрансбезпекою. Але це не єдина інстанція, з якою необхідно узгоджувати надання послуг прокату. Сьогодні ми вже знаємо, де ці люди, які будуть надавати ці послуги, будуть розміщені. Вони знають, які вимоги їм будуть висунуті для того, щоб вести цей бізнес. Ну і на першому місці, безумовно, життя, здоров'я відпочиваючих, які прибувають на відпочинок у наш регіон. Управлінням, відділом державного контролю та нагляду за безпекою на водному транспорті управління Укртрансбезпеки Миколаївської області було складено два приписи на заборону експлуатації пунктів прокату, у яких відсутні погодження, та будемо казати, біля 10-12 протоколів про адміністративне правопорушення. Це тільки на початок, будемо казати, сезону. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, на Миколаївщині цьогоріч з різних причин у воді загинуло 17 осіб, четверо з них – діти. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Пенсіонерка Людмила Шевченко, 40 років, мешкає у будинку на вулиці Біла, 61А, що у Заводському районі. Більше 10 років веде листування з Миколаївводоканалом. Вона говорить, що комунальники нараховують плату не по факту спожитих кубометрів, а по кількості прописаних у квартирі людей. У двокімнатній квартирі прописано троє, втім мешкає Людмила Шевченко сама. В 2005 році було встановлено лічильник на воду, але жінка запевняє, що Миколаївводоканал нараховує її сплату за кількістю зареєстрованих осіб у квартирі. Я розходую один куб в місяць. Я витрачаю один куб на місяць. Для чого? Для того, що в мене каналізаційні труби всі поржавіли, погнили, попсувалися. Користуватися ними не можна. Ну і так, тим більше одна людина помилась у мисочці, вилила з балкона. Начальник абонентського відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал» Сергій Василенко говорить, що Людмила Шевченко кожен місяць сплачує відповідно показникам лічильника. У Людмили Іванівни прописано 3 чоловіка. У Людмили Іванівни зареєстровано 3 людини, а пільгою 25% діти війни користуються, вона одна. Алгоритм нарахування наступний. Встановлений Кабінетом міністрів згідно з постановою номер 630. Об'єм води наше підприємство ділить на кількість прописаних і тільки частина. 1/3 нараховується за пільгою 25%. У Людмили Шевченко є статус дитини війни. Вона вважає, що Миколаївводоканал має враховувати цей факт при складанні рахунків. Є роботники. Мені працівники підприємства відмовляють, не маючи на це причин. За словами начальника відділу управління соціальних виплат і компенсацій Заводського району, згідно з законом України про соціальний захист дітей війни, Людмила Шевченко отримує знижку при сплаті за водопостачання у розмірі 25%. Підприємство надавач послуг «Миколаївводоканал» щомісячно подає розрахунки вартості наданих послуг, і ми компенсуємо ці 25% згідно їх тарифу, згідно норми. Сергій Василенко додає, згідно того ж закону, пільгу Людмила Шевченко отримує лише на третину спожитих кубометрів. І якщо жінка надасть водоканалу офіційні документи з місця проживання інших зареєстрованих в цій квартирі осіб, то пільгу можна буде оформити на весь об'єм.
Якщо вона дасть нам цю довідку, то ми будемо ділити не на три людини, а на дві або одну людину. Тобто відсоток нарахування буде трішки менший. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Війна без коментарів та світ, який ми захищаємо. Під такими назвами вийшла серія фотокниг про війну, які презентували у Києві. Перший том – це збірка знімків цивільного населення, яка розповідає про українців, яких захищають наші бійці на передовій. Друга книга вібрала в себе фотографії бойових дій на Донбасі. Про це повідомляють наші колеги з військового телебачення Мар'яна Маркевич та Вадим Стасюк. «Війна без коментарів та світ, який ми захищаємо». З такими назвами вийшла серія книг, яку сьогодні презентували у Києві. Один том – це збірка знімків цивільного населення, українських громадян і, власне, про те, кого і що захищають наші бійці на передовій. Друга книга вібрала в себе фотографії бойових дій на Донбасі та те, як наші захисники відстоюють свою державу. «Довгий час ми чуємо в свій бік, що в різних країнах світу мало чують про події, які відбуваються в Україні. Війна без коментарів. Книга ця була презентована на заходах в НАТО, в штаб-квартирі НАТО і заходах під егідою ООН. Вона вже роздана високопосадовцям і взята до уваги». Вікторія Кушнір, власне, і стала ініціатором цього проекту, аби якомога більше громадськості в Україні і у світі бачили обличчя війни та знали, що відбувається на сході України. Самі фото зібрані у воєнкорів оборонного відомства і цивільних кореспондентів, які працювали на передовій протягом останніх 4 років. Тільки потім, коли фотографії трішки відлежаться, пройде час і якось починаєш розуміти, що це вже історія, і ця робота, яка зроблена тобою, це теж історія. Наприклад, я не мог зрозуміти, що якось якимось чином потраплю фотографіями в історію з подій, коли у 14-му році, 5 липня, наші військові звільнювали Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, інші города. І тільки от з часом розумієш, що це вже створена історія. Я відчуваю якраз свою історичну роль, хай це звучить якось пафосно, але це правда. Тобто хтось повинен це робити, якщо не я, то хто? Коли в такі проекти зовуть, звісно, що я можу дати будь-яку фотографію, яка буде потрібна. Тому що це лише те достатньо мала якась часточка, яку ми можемо дати допомогти. Тому що постійно про це треба казати, постійно про це треба нагадувати. Війна не закінчилась. Виставка фото, які ввійшли до книг, відкрита у центральному будинку офіцерів. Самі збірки планують передати до бібліотек, шкіл та вищих навчальних закладів. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений виробництву риби та морепродуктів в Україні і на Миколаївщині, зокрема. Про стан цієї галузі та перспективи створення акваферм ведучий «Тема дня» Федір Бондар говоритиме з учасниками конференції «Аквафамін», що відбулася сьогодні у Миколаєві, Артемом Ващеленком, директором Центру підтримки бізнесу Миколаєва, та Оксаною В'яловою, кандидатом біологічних наук, науковим керівником діючих чорноморських акваферм. Початок о 19:20, телефон прямого ефіру 47 74 72. А наразі це всі новини. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.